Тренування на вулиці Віталій Фещук розпочав ще з початку зими. Пригадує, при мінус 10 виробляв викрутаться на перекладині у самій лише футболці. Тож, коли потеплішало, часу дарма не гає. Повторює старі елементи й опановує нові. Зараз я відновлюю старий рівень і вивчаю нові елементи. Якби придумую нові варіації, оці всі походки, що я робив, то я придумую нові. Щось цікаве, щоб для людей було цікаво не тільки для тих, хто займається, щоб як професіонали оцінювали, а щоб просто заохочували це людей. Воркаутом Віталій Фещук займається майже 3 роки. Він – чемпіон України зі стрітліфтингу, силового розділу «Стрітворкаут». Я вже срібний призер чемпіонату України, чемпіон України по стрітліфтингу. Це така номінація в стрітворкауті – віджимання з додатковою вагою на брусьях і підтягування з додатковою вагою на брусьях, на турніку. Також призер багатьох змагань, чемпіон багатьох обласних змагань. Воркаут Віталій Фещук опанував самостійно. Пригадує, побачив в інтернеті, як інші виробляють усілякі штуки на перекладині, і вирішив спробувати. Тепер вже викладає своє відео з тренувань. На них талант хлопця розгледіли воркаутери за кордону і запросили на літній батл міжнародні змагання в Казахстан. Для Віталія це буде перший міжнародний досвід. Поки ж спортсмен покращує власну форму і продовжує навчати вуличному спорту інших в парку Франка. Каже, починає з найпростішого. База. Тобто підтягування, віджимання, те, на що потрібно найбільше терпіння, не елементи. Воркаутом цікавляться, як правило, хлопці у віці від 10 до 20 років, розповів Віталій Фещук. От і 11-річний Андрій не відводить очей від вправ Віталія. Хлопець проходив вздовж спортивного майданчика і захопився. Тепер, каже, й сам хоче навчитися. Мені сподобалося дуже, бо це дуже було захоплено. Я ще не бачив такого ніколи. Як це роблять, я перший раз таки бачу. Я люблю спорт. Навесні Віталій Фещук планує організувати змагання зі стрітворкауту в Хмельницькому. Загалом таких має бути щонайменше 3. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.